Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Мене звати Абрамович Анна. Я учениця 11 класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». У майбутньому я хочу стати реабілітологом. Здоров'я людини – це безцінний скарб, даний її природою. Проте не кожна людина розуміє це. Праця реабілітолога нелегка, проте дуже відповідальна. Я розумію, що це моє покликання. Майбутнє – це я. Я Воровець Христина, учениця 11 класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». В своє майбутнє я мрію пов'язати з медициною, оскільки, на мою думку, професія лікаря найгуманніша. Для реалізації своєї мрії я вивчаю біологію і хімію. І надіюся стати студенткою медичного університету, адже майбутнє – це я. Я Заліпський Ярослав, учень 11 класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». Я мрію стати лікарем і присвятити все своє життя допомозі людям. Адже найдорожчий скарб – це людське життя. І я вважаю, що оберігати людське здоров'я – це найблагородніша справа. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.